Завтра наша сесія розпочнеться з виступу Надії Савченко, нашого побратима, депутата Верховної Ради України. Я думаю, це буде добрий знак, коли вона зможе з найвищої трибуни країни звернутися не тільки до депутатів, а до всіх українців. Я думаю, з того приводу не буде ні в кого заперечень в залі. Ми щойно проводили нараду з головами фракцій, де ми проговорили можливість цього тижня вийти на рішення по реформі судоустрою. Вже є готовий і сьогодні мав бути зареєстрований закон про судоустрій і статус суддів. Це нам відкриває шлях і дає можливість, дає шанс вийти на реформу судочинства, на її завершення. Звичайно, це буде залежати від того, наскільки ми зможемо узгодити позиції, але я теж хочу закликати усіх і народних депутатів, і голів комітетів навколо цього питання реформи судоустрою, яке я вважаю на сьогодні одне з ключових і прерогативних, максимально сконцентрувати увагу.